20 хмельничан, які працювали на дільницях під час місцевих виборів 25 жовтня, прийшли на Майдан Незалежності розказати про отриману за свою роботу платню. Мали бути 5 тисяч, дали нам 3200. Це з тим, що я як голова сиділа і дві сутки тут от, на тих мішках цілу ніч, цілий день, і аж до часу ночі. Це взагалі здіватися над людьми, це просто нас іспользували. Олена Наконечна, яка працювала на місцевих виборах секретаркою дільничної виборчої комісії 68-15-22 в Хмельницькому, каже, на інших ТВК заплатили більше. Так, на інших ТВК зв'язувалися з людьми, і люди дійсно отримали такі кошти. Це Старокостянтинівська, Тернопільська, Волочеська. Членкиня дільниці Ольга розказує про умови роботи. Цілий день відстояли тут. Наша дільниця в півпершої ночі здала першої бюлетені. Люди ще стояли. Моя дочка застудилася і кашляла. Приміщення не опалювалося. Умови жахливі. Членкиня ДВК Ніна говорить, пішла працювати на вибори, бо хотіла заробити. Так, бо я після операції на пенсії і хотілося заробити хоча б 1500. Усі члени комісії отримали платню 617 гривень. Чому саме стільки, вирішили запитати голову Хмельницької міської територіальної виборчої комісії. Ми зв'язалися телефоном з головою Хмельницької міської територіальної виборчої комісії Віталієм Шведом, який пояснив, що він перебуває за межами міста у справах, але він надав нам у телефонному режимі свої коментарі. Є декілька постанов Кабінету міністрів, які регламентують порядок оплати. Передбачено за 2 дні лише, і розрахунки всі йдуть від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Він там був на той момент 2197, 14% за 2 дні. 14% від прожиткового мінімуму за 2 дні мінус податки і збори склали 617 гривень, каже Віталій Швед. Членкиня комісії, яка не захотіла називатися, розповідає. Обіцяли премію, нам не заплатили навіть копійки. Треба, щоб людям заплатили кошти, тому що це несправедливо, це дуже важкий труд. З нами дуже непорядно поступили. Дуже шкода, що люди хорошо відпрацювали, якби і на премії заслужили. Віталій Швед каже, для премій, тобто одноразових грошових винагород, економили на виборах і заощадили 1 104 000 гривень, які, запевняє управління фінансів міської ради, їм заборонило витратити на винагороди. Ми не собі присвоїли їх, ми їх не відкатали, але нам не дозволили. В мене є офіційні від управління фінансів. Нічого не сказали. На податковий кодекс в кінці бюджетного року невикористані кошти забирають. Це вони разом з бухгалтером, вони невчасно розподілили ці кошти. Неправильно розподілили це з самого початку. Було затягування часу з їхньої сторони. Олена показує останній лист, відповідь на її запит з міської ради. Розповідає, звернулася з заявою в поліцію, робила запити в ЦВК, управління фінансів та в ТВК. Швед не дав відповіді, як я до нього телефонувала, він мені сказав, що він обезбашений і що нічого він надавати не буде. 20 людей, які працювали на виборах і вважають платню недостатньою, рушили в обласну прокуратуру подавати чергову заяву, в якій, каже Олена Наконечна, вкажуть всі, на їхню думку, порушення. Швед хворів, виписав собі ковідних коштів близько 30 тисяч. При тому людей багато захворіли. Тільки Швед отримав і ті всі, що там були. Олена пише і подає заяву, яку підписують присутні. Віталій Швед цю ситуацію прокоментував так. Я не дуже сподіваюся, що щось вийде з того. Влада ніби як і законно діяла. Є певний порядок процедури оплати праці. Він не зовсім справедливий на місцевих виборах. Це так завжди. Допомогти членам комісії зголошується голова громадської організації «ДОСТА Україна» Олександр Степанюк. Якщо не буде відповіді з прокуратури, з міліції, ми вплоть що з карематами будемо там стояти, і поки не буде вирішено це питання, ми не розійдемося. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.